Вітаю вас, друзі! В мене сьогодні вихідний день. Я вже встигла сходити на ранковий базар. Придбала деякі продукти. І дивіться, який я купила собі гарнесенький букет гладіолусів. Я, як завжди, набрала всього і потрошку, але єлі йду. Єлі тащу свою торбу важку. Я дуже полюбляю цей ракурс. Мені подобається, як з цієї сторони виглядає церква. Дуже так гарно і затишно. Ну що ж, я вже вдома. Зараз я вам покажу, що я купила, якщо вам цікаво. А якщо ні, то пишіть в коментарях. Отже, на ринку я купила ось такі огірки. Це домашні, 30 гривень кілограм. Помідори. Тут, бачите, різні є. І жовті, і рожеві, і такі довгі. Один тріснув. Ну нічого, я зараз зроблю собі салат. Помідори такі 40 гривень кілограм. До речі, я 3 рази в день їм салати, тому в мене дуже швидко закінчуються помідори і огірки. Я їх купляю щонайменше 2 рази на тиждень. Купила ось такий перець. Біла зірка, 60 гривень кілограм. Картопля домашня, така невеличка, 20 гривень за кілограм. Це я вже купувала в магазині фарш. Тут іде асорті, свинина та яловичина. Так, скільки ж коштує? 139 гривень кілограм. Вам це поєднання нічого не нагадує? Якщо нагадує, то напишіть. Так, і тут в мене овочі, морква, пару морквин, така цибуля ялтинська на салат і звичайна цибуля. Це я купувала в магазині, все склала в один пакет. Пакети платні, коштує такий пакетик 1.50 гривня, тому я все в один і спакувала. Добре, що в мене є ось така довга ваза, якраз для цих квітів підійде. Я скинула Сергію фотографію з квіточками, сказала, що купила собі. Він, недовго думаючи, скинув на картку мені гроші, сказав, вважай, що це від мене. Ось такі приємності. Так, квіти вже в вазі. Дивіться, які вони величезні. Просто на пів стола, на пів кухні. Я трохи обідрала листя, бо дуже їм тісно було. А так, якраз, дивіться, які вони гарні. Я обожнюю гладіолуси, мені подобаються ці квіти. Взагалі, я люблю всі квіти, особливо люблю сезонні. Треба підняти ролети, бо вже сонечко перейшло на іншу сторону. І щоб в кухні було трохи світліше. Ось так. Я зараз буду снідати. Дивіться, який в мене сьогодні сніданок. На сніданок у мене деруни. Такі смачнющі, гарнющі. Я купувала їх в кулінарії. Так, іноді бавлюся в кулінарії з магазину. До дерунів у мене сметанка і помідори. Ну і ще кава. Смачного. Почуваю себе трохи стомленою. Сьогодні перший вихідний день після того, як я вийшла з відпустки. І, як завжди, дуже насичені дні були на роботі. Треба було підігнати хвости за той час, коли мене не було. Також навалилося дуже багато роботи. Я пізно дуже приходила додому. Навіть один раз ледь встигла прийти до початку комендантської години, яка в нас починається об 11 вечора. І сьогодні ледь зідрала себе з кроваті, хотіла трохи повалятися, але не вдалося. За останній час у мене з'явились нові підписники, нові глядачі. Хочу вам подякувати за те, що підписуйтесь на мій канал. До речі, хто не підписаний, прошу це зробити. І ласкаво прошу, сподіваюся, вам буде цікаво. Я стараюсь знімати
відео, які виходять регулярно на моєму каналі. А зазвичай це два рази на тиждень. Ну, от поки я була в відпустці в Ужгороді, то знімала кожен день і кожен день викладала для вас новий контент. Ще я хотіла поговорити стосовно мови. Мені там в коментарях починають вказувати на мої помилки, писати, що деякі слова я кажу неправильно. Так, я це знаю, я це чую, коли монтую відео, але треба розуміти, що я все життя розмовляла на російській мові, і я виросла в сім'ї, де вся моя рідня розмовляє на російській мові. Тому, звичайно, мені зараз складно ідеально розмовляти українською мовою, тому що я все ж таки ще думаю на російській мові, і коли я починаю розмовляти на українській мові, то в голові перекладаю текст з російської на українську. І щоб в моменті швидко це сказати, я вставляю російське слово. Але треба час, треба більше практики, щоб вдосконалити свою мову. І я впевнена, що згодом я буду розмовляти набагато краще, і ви не будете чути цих помилок. Тому зараз треба зрозуміти мене і прийняти дану ситуацію. Зараз, мабуть, все ж таки піду і поваляюсь трохи в ліжечку. Треба все одно відпочити, набратися сил перед слідуючими робочими днями. І заодно в мене є матеріал, змонтую відео для вас. У мене з'їхала одна фотографія, бачите, ось це. Треба зняти рамку і поправити її, але все ніяк не вистачає на це часу. Ну і до того ж, ця фоторамка приклеєна до стіни, тому трохи напряжно це робити, але треба виправити, бо негарно так виглядає. Ну що, я вже трохи відпочила, а може й не трохи. Зараз буду готувати. Мабуть, ви вже здогадалися, що я хочу приготувати перець фарширований. Для цього ось вже підготувала фарш, вимила перець та почистила цибулю з морквою. Дістала часник, така томатна паста в мене є, це чорний перець, сіль і рис. Рис я варити не буду, я додам його до фаршу в сирому вигляді, він все одно звариться, як вже буде готуватися сам перець. В мене вже на плиті готується підсмажка, я натерла моркву на терці, порізала цибулю. Зараз все трохи підсмажиться, і я додам туди томатну пасту і сіль за смаком. Також я додала цибулю до фарша. Бачите, міленько її порізала. Теж посолю, додам перець і зараз додам пів склянки рису. Підсмажка вже готова. Дивіться, така гарненька вийшла. Вже готов і фарш, і я вже встигла почистити перець, кожну перчинку. Це залишки від перцю, я їх не вибрасувала, хай будуть, можна буде використати на салат. І зараз мені залишилось начинити перець фаршем. Перець вже начинений, я не до кінця його начиняла, залишала трохи місця, бо рис сирий, і як він звариться, він розбухне, і щоб в мене все не повивалювалось з перчику. І в мене трохи залишилось фаршу, але нічого страшного, додам в кастрюлю, і будуть в мене ще й тефтелі. Так, зараз я беру кастрюлю, перший шар буде підсмажка, потім я викладаю перець, зверху знов підсмажка, додам води
і все це буду тушкувати на плиті. Додаю водичку. Знаєте що? Аромат вже просто неймовірний, дуже смачно пахне. Зараз, як все почне кипіти, то взагалі запахчу всю квартиру. Десь так я додала води. Дивіться, я не додаю сметану, бо я знаю, що роблять соус такий томатно-сметанний, але я люблю, коли чистий томат, а потім вже в тарілку можна додати свіжу сметану. Мені так смачніше. Все, зараз накрию кришкою і хай тушкується. Яка смакота! Зараз я ще розчавлю туди часник. Хвилинок 5. Прокипить це все і можна вимикати плиту. Буду знімати пробу. Зараз якраз час вечері. Я ще собі зробила салат. Тут у мене рукола і помідори чері. І додам трохи сметани. І так завжди, тільки назбираєшся лягати спати, як зірки стану, починають летіти ракети. У нас зараз повітряна тривога на годиннику 11:30 ночі. Який вже сон. Дивіться, яка луна, бачите? Буду тепер чекати, поки не закінчиться повітряна тривога, бо я не усну. І ось саме із-за цих повітряних тривог в мене вже розвинулась фобія. Я боюсь лягати спати з відчиненим вікном. Тому на ніч я щільно зачиняю його і сплю з зачиненим вікном. Бо якщо я серед ночі почую повітряну тривогу, я прокидаюся, починаю нервувати. Мені одразу здається, що зараз прилетить ракета, і саме в мій дім, в мою квартиру. А хто не знає, я мешкаю на 24-му поверсі, це передостанній поверх. І тому дуже страшно становиться. То я зачиняю вікна, щоб не чути тривогу. Вимикаю на телефоні звук і сплю. А буває, коли можу прокинутись, почувши, то вже не сплю, доки не закінчиться тривога. Ну і звісно ж хвилююся. Ось так. Доброго раночку, в мене вже новий день. Я вже поснідала, зібралась на роботу. Але в мене є ще час, щоб сходити до церкви, бо сьогодні свято, сьогодні яблучний спас. Тому я всіх вас вітаю і бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. Я вже приготувала собі корзину. Тут в мене, як бачите, яблука, виноград. В баночці мед і горішки. І хусточка. Беру це з собою і йду до церкви. Я вже повертаюся додому. На жаль, мені сьогодні не вдалося освятити корзинку, бо освячення буде після 11 ранку, а мені вже час йти на роботу. Але я не засмучуюсь, бо я купила свічки, поставила їх в церкві, купила у бабусі, дивіться, ось такий гарний букетик. І зараз занесу всі речі додому. Тому я буду з вами вже прощатися. Бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей!